З одної сторони, я аполітична. Навчання, наука має бути поза політикою. Ми маємо бути аполітичні. Мирослава, только вчера закончился двухдневный конгресс. Расскажите, как к этому шли? Я отримую зараз щастя послівкусі після прекрасної події. Емоції вони трошки стихають і залишається тільки, направду, дуже приємне відчуття успішного заходу. Для мене успішний захід відбувся тільки тоді, коли всі учасники конгресу з захопленням на каві перерви в кулуарах розповідають про те, наскільки цікаво їм було слухати, наскільки цікавою і дружньою і приємною гостинною була атмосфера цього заходу, наскільки цікаві їм лектори, які подавали нову інформацію. Так, понятно. Кстати, видели среди участников-организаторов вашего старшего, как я понимаю, сына Адриана. Он помогал в организации, я так понимаю? Так. Так, а какая роль? Я, власне, дуже завдячую певному сімейному підряді. В даному випадку син, який є менеджером компанії, який має свій власний бізнес, так, він допоміг мені організаційно в плані підготовки абсолютно всіх заходів. Фактично він взяв на себе підготовку приміщення, всі організаційні моменти стосовно прильоту лекторів, їхньої зустрічі, організації абсолютно всіх оцих бекстейшн в конференції. Обіди, кави, перерви, звуки, екрани, банери, абсолютно все це дуже необхідне, таке важливе, те, що займає дуже багато часу, сил, і потім його ніхто майже не видно. Воно складається просто в атмосферу комфорту для конференції, для учасників. Так, а у вас ще двоє дітей, вже младших. От наскільки близькі вони к стоматології? Ви знаєте, в мене так, ще двоє дітей. Андріан середній, в мене є старший син. Прошу прощення. В мене є старший син і молодша донька, їй 13 років, старшому сину 36 років. Стоматологію в них поки що ніяк не складається. Я вам хочу сказати цікаву історію, тому що в нас є, існує сімейний бізнес, але сімейний бізнес, який зв'язаний з тим, що в нас фірми, які ми започаткували, є власниками члени сім'ї. Коли мої старші сини, так, були їм десь років 10, 12, 13, я дуже прагматично з чоловіком зібрала одного разу їх за круглим столом і сказала: «Діти, вибирайте, будь ласка, що вам подобається в майбутньому, чим займатися. Єдине, що прошу, двоє стоматологами не будете». Якимось чином я інтуїтивно відчувала, що двоє лікарів-стоматологів, я би не хотіла їх, щоб було. Чому? Тому що я бачила на той момент дуже багато прикладів, коли родина сварилася через пацієнтів, які йшли до того чи до іншого, через якісь певні інші нюанси, які вносили нотку розбрату в сім'ю. Для мене це було неприпустимо. Я сказала, ви маєте завжди, як брати, доповнювати і допомагати один одного. А я би не хотіла, щоб професія якимось чином була тою точкою розбрату, який внесе якісь певні нерозуміння. І, до речі, старший син, будучи малим, він мав тягу до техніки. Він один день на канікулах ходив в майстерню ремонту машин. А другий день одягав білий халат, приходив до мене на кафедру і допомагав мені там з лотками, відливати моделі. Це було на кафедрі ортодонтії, відповідно, потрібно було відливати моделі. І хочу сказати про те, що логіка його була на той момент надзвичайно розвинута.
коли я задала якесь елементарне питання, ну, наприклад, на той момент, це було багато років тому назад, коли відбитки знімали, уявляєте собі, гіпсом, а потім з того гіпсу, відбитки з гіпсу, треба було гіпсом відливати моделі. І я запитала студентів, скажіть мені, будь ласка, так яка проблема виникає, коли в нас відбиток з гіпсу, і потім треба відливати гіпсом? Угу. Студентів третього курсу. А ви знаєте, яка проблема? Яка? Мій син, якому було 10 років. Більше знав. Логічно. Каже, так як? Мам, вони не знають. Це гіпс і це гіпс, вони з'єднаються. Це було так цікаво. Я до чого? До того, що якщо в людини є включена логіка, то вона на все життя. І старший син вибрав професію юриста, економіста, і він зараз прекрасно справляється з великою компанією дистриб'юторства Audi в Україні. А середній син з успіхом закінчив стоматологію. І з успіхом, направду, захистив магістерку, а потім в один прекрасний момент приніс диплом і каже, мам, це не моє. Я не можу віддаватися так, як віддаєшся ти. Я не можу, коли я з чимось не згідний, я відверто говорю в очі. Це не означає, що я не відверто говорю в очі. Просто лікар повинен вислухати і допомагати кожному. Я не можу так, як віддаєшся ти. Напевно, я піду в те, що мені подобається. І він вибрав маркетинг, він вибрав менеджмент, закінчив додаткову освіту MBA в нас якраз у Львові. І ви знаєте, все просто так не відбувається. Він зараз надзвичайно доповнює його знання. Його компетенції з правом управління компанією, управління клінік, яких в нас є, бо це вже сімейний бізнес, вони зараз надзвичайно пригоджуються. Власне, якраз мені потрібно якраз його компетенція, а не його професійні здатності як лікаря. Тобто він далі залишився в сімейному стоматологічному бізнесі, але в ролі управлінця, що на сьогоднішній день дуже важливо. Мирослава, как мы знаем, как вы уже ранее говорили, относительно недавно был ваш юбилей, юбилей вашего брака с мужем, и из приглашенных гостей были разношерстные люди. Это были как ваши друзья со школы, так и президент и члены управления. То есть как вы относитесь к политике, вот, ваше положение в ней? З одної сторони, я аполітична, і це дуже важливо. Ви знаєте, святкування ювілею, де були всі люди на ювілеї, так само, як і в клініці, коли до мене приходять люди, не існує їхнього статусу. Не існує їхніх абсолютно політичних уподобань. Вони приходять до лікаря. Є поза межами в даному випадку політики. І тому на ювілеї були всі люди абсолютно для нас рівні, тому що їх єднало єдине, їх єднало наша дружба, наші людські стосунки. Ми взагалі беремо, спілкуємося з людьми, які нам по духу є надзвичайно цінними і внесли в наше життя велику частину змін, які ми маємо, тобто тільки позитив. Тому зберегти дружбу протягом 40 років не кожен може. Отримати нових людей не кожен може. Поєднати всі ці покоління не кожен може. Може тільки той, хто, до кого всі ставляться з, мені здається, на мою думку, з певним позитивом і любов'ю. Тому що справді в любих товариствах єднають господарі. Відношення до господарів і відношення господарів до своїх гостей робить ту неповторну атмосферу, де немає ні президента, ні посади, нікого. Є просто
прекрасні люди, які вміють бавитися, вміють говорити, вміють віддаватися своїм почуттям. Если вернемся тогда немного назад, вот еще на пути формирования ваших предпочтений, вашего пути, кто вас подтолкнул, был ли человек, который вас подтолкнул вот именно в область стоматологии, вот, отправной точкой, что было? Вы знаете, это было дуже багато років тому назад. И стоматология в той час, це не та стоматологія, яка є сьогодні. Це б'юті, це краса, це спокій, коли пацієнти сплять. На той момент, коли я обрала професію стоматолога, це були майже ножні машини, і стоматолога всі боялися. І тільки входила анестезія як така. Я маю на увазі для загального, не для видалення. Я хотіла медицину дуже сильно. Але на той момент моя родичка сказала: Мирослава, скажу тобі відверто, що в хірургію, в загальну хірургію, ти просто не попадеш. А давай попробуй стоматологію, чемно сказала вона. Там є щелепо-лицева хірургія, бо я дуже хотіла бути хірургом. Mm-hmm. Я для того, щоб ознайомитися з медициною, будучи в 9 класі, працювала на станції швидкої допомоги, щоб відчути, що це таке. Я дуже захотіла бути хірургом. Вона каже, там є щелепо-лицева хірургія. Давай попробуй туди. І саме це дало поштовх, що я попала, бо я золота медалістка, попасти в медичний університет, інститут на той момент було дуже важко. Я поступила на стоматологію, трошки легше було. В лікувальний факультет це було просто неможливо. Коли я почала вчитися і коли я почала більш ближче знайомитися з стоматологією, я була щаслива і дякувала долі і своїй тітці за те, що вона, власне, ось так майже випадково мене направила на ту професію, вибір тої професії, яка зараз для мене є абсолютно всім. Я завдяки тому, що я поступила на стоматологічну, я познайомилася зі своїм чоловіком. І саме він по закінченню інституту скерував мене на ортодонтію. Саме він, знову ж таки, на той момент сказав, ти знаєш, для жінки це щось таке нове, це так цікаво займатися вирівнюванням, виправленням якихось певних деформацій у дітей. На момент було це зовсім інакше. І справді, коли я почала займатися тоді, більш вглиблювалася в знання ортодонтії, я знову ж таки все життя дякую своєму чоловіку, який підказав мені той напрям, який став фактично просто частиною мого життя. Угу. Так, я понял. Ну, мы тут плавно подобрались к интересному очень вопросу. Нам передали информацию, что после развала, скажем так, Совка, вы были одной из первых, кто начал продвигать частную стоматологию вот на территории Украины. Как это произошло? Как вы к этому пришли? Справді. А я вам скажу, напевно тому, що ми були одержимі. Напевно, це був такий час, коли ми молоді, які бажали розвиватися, бачили, що, ну, вибачте, в совковому стоматологічній поліклініці, де, ну, на жаль, не були ті матеріальні можливості для технологій, які ми хотіли, вони не давали нам можливості реалізації. Але на той момент квінтесенції, особливо в Москві, були. І ми з нашими друзями, оці були першопрохідці, які їздили на той момент в Москву на всі конференції, конгреси квінтесенції. Це було вікно в Європу, де там якраз ми отримували нові знання про технології і нові матеріали. Там на виставках ми бачили, ну, фантастичні, унікальні речі, які для нас були космосом. І саме звідти ми зрозуміли, що ми вже не хочемо жити так,
як живуть всі решта. І старалися знайти можливість зробити для себе ці умови. Далі, ну, чесно, коли ти в державній стоматології, оці оплати в кишеню мене настільки просто пригнічували і задівали моє его, що я хотіла це все робити відкрито, а не щоб мені оплату за мої послуги давали, сунули в кишеню. І ті безкінечні черги пацієнтів, які були в коридорах, для мене були так само, ну, неймовірно. Вже тоді відчували ми, що нам хочеться дати якийсь певний сервіс. І я це розцінюю так. Ми не могли вже жити так, як всі жили. Наші пацієнти заслуговували на те, щоб ми показали їм зовсім інший сервіс, який може бути в стоматології. І саме так, справді, мені дуже приємно, що таку інформацію ви отримали, ми були одні з перших у Львові, які відкрили приватний кабінет. Це було, ну, як небо і земля, як чорне і біле, тому що, справді, ми, не маючи коштів, тим не менше ми зробили все для того, щоб купити на той момент Siemens установки, найновіше обладнання, найновіші матеріали. І не було ні курсів менеджменту, не було ні курсів по тому, як має бути організація кабінету. Ми все отримували по крихтам. Ми дизайн свого кабінету, одного крісла разом з почекальною, з вітальною, робили так, як нам хотілося, що до нас приходили пізніше пацієнти і говорили, а тут зовсім не відчувається, що тут стоматологія. Тут хочеться просто прийти і відпочити. На той момент, 25 років тому назад, це було, звичайно, абсолютно зовсім щось інше. Ми вільно, ми могли працювати як лікарі, а про оплату нашої праці дбали адміністратори. Оце ми почувалися себе зовсім на іншому професійному рівні, той раз. Друге, ми дали сервіс для себе. На першому місці ми робили комфорт і сервіс для себе. Ви ж хочете їхати на хорошій машині, бо вона дає вам комфорт. Так і ми зробили для себе той комфорт ергономіки робочого місця в приватному кабінеті. Бо робили самі для себе. І ми дали той сервіс для пацієнтів, на який вони заслуговували. Те, що я говорила завжди. Вони не чекали, вони приходили на певний час. Ми їм пропонували, на той момент ми пропонували, ми збирали певні крихти, як виявляється, VIP-обслуговування. Так, це був той рівень преміум-сегменту, якщо говорити по сервісу. Угу. Так, я понял. Ну, ви ж зможемо все це робити, да. Вірно? Так. Я... А муж непосредственно чим займався? Мій чоловік так само був стоматологом. Так. І тому це був наш сімейний бізнес. В нас була клініка, яка пізніше з одного крісла переросла в клініку з трьома стоматологічними установками. І він був прекрасний лікар-ортопед, хірург. Він робив унікальні на той момент реставрації. І через 10-15 років приходять його пацієнти до нас, і ми бачимо, наскільки вони достойно виглядають. Ці реставрації, так, він допомагав, ну, фактично, вся організація, весь дизайн клініки, всі технічні справи, це було його рук справ, його відповідальність і його робота. Ми приймали, я в одному кабінеті, він в другому кабінеті, ми сміялись, тому що до нього йшли переважно жінки, до мене йшли чоловіки, ми допомагали один одному. Ми доповнювали це, фактично він був одну спеціальність, я мала другу спеціальність. Ми жили фактично одним життям. Але в один прекрасний момент йому запропонували певну роботу в Києві, в державній службі. Таку пропозицію два рази не дають.
І ми вирішили, що завжди повернутися в приватний бізнес, в клініку свою, яку він організував, він може. Треба спробувати, тому що іноді життя дає нам шанс. Важливо ним скористатися. І на сьогоднішній день він скористався тим шансом, і він зараз є в державному управлінні, відповідно, займається державницькими справами. Ну, значить, і допомагає мені завжди. Ви знаєте, він дуже гарно, можливо, його крок був ще зроблений, знаєте, ми два овени, дві сильні особистості. Ми деколи сперечалися. І він настільки по-джентльменськи, я тепер розумію, з поглядом назад, я тепер розумію, що він настільки по-джентльменськи віддав мені, щоб я сповна могла реалізуватися в цьому бізнесі самостійно. Напевно, їй, по-перше, довіряв, завжди мені, коли потрібно було, підставляв своє плече, але він дав мені можливість реалізуватися самостійно, і абсолютно все, з чим я заслуговую, це я заслуговую тільки тому, що в мене був такий міцний тил і надійний тил. Тому що він мене підтримував у всьому. Дисертація, яка займає докторська, кандидатська, докторська, це становлення мене як особистості, становлення мене як якогось громадського діяча і так далі, і так далі. Це все тільки тому, що я знала, що мене чоловік благословляє на такі речі. Мало того, він навпаки підказує, ти повинна ще то, тобі потрібно так, тому, тому, тому. І от, власне, коли є такий гарний симбіоз, можуть робитися чудеса. До речі, в цьому році ми святкували 40 років нашого спільного життя. Ми переходимо к острим вопросам. Мирослава, Порошенко или Зеленський? Нове краще. Три качества, определяющих успішного стоматолога. Мануальні навики, розум, людяність. Топ-3 видаючихся стоматолога України. Їх так багато. Так, Білоклицька, Данилевський, Луцик. Ви вважаєте себе успішним стоматологом? Я прагну до цього. Благотворительность – это для бизнеса или альтруизм? Для души. Карьера или семья? Я раздвоюсь. Мирослава, вот тоже вопрос касательно политики. На ваш взгляд, насколько уместны политические вопросы в обучении? Вот сейчас уточню. Мы, вот компания «Отекс», как организаторы, зачастую сталкиваемся с такими проблемами, что очень много участников из-за каких-то геополитических проблем, вопросов не могут принимать или не хотят принимать участие в курсах разных странах. Вот по-вашему, правильно ли сталкивать вот политику и обучение? Знаєте, навчання, наука має бути поза політикою. Коли виникають питання політичні, включається особистість, а не професіонал. Розумієте, про що я йду мова? А кожен лікар, на жаль, має дві сторони. Як особистість, де його рівень соціально-культурний є різний, так? І професіонал як професійна майстерність. І тому, коли виникають політичні питання, це виключно та частина людини, де соціально-культурний рівень недостатньо високий. Тому що, якщо ти прагнеш знань, ти можеш їхати. Інша справа, що якщо ті знання ти можеш отримати будь-де, включається знову ж таки твоє відчуття, де тобі комфортніше, де тобі краще. Я особисто вважаю, і на всіх наших заходах, до речі,
Так, не існує політичних вподобань. Так, ми з професіоналами ми маємо дружити, бо саме так зберігаються стосунки. Саме так виграються різні конфлікти через людські професійні стосунки. Як мистецтво має бути вічне завжди, такі стосунки людські мають бути професійні вічні. Я поза політикою, я про політику можу говорити зовсім в іншому місці, коли стосується професійності, коли стосується навчання, ми маємо бути аполітичні. Звичайно, коли це не є, знаєте, чітко не задіваються певні справді соціальні інтереси гордості кожної людини. Внутрішньої гордості кожної людини. Коли вони задіваються, тоді включається політика. Але як можна бути політичним в межах освіти? Є певний страх не поїздки, тому що там точиться. Ви знаєте, колись у Львів боялися приїжджати, тому що були такі думки про те, що у Львові стріляють. Ще колись за Союзу. Це було повний бред. Тому що люди, які приїжджали з Росії у Львів і бачили ту доброзичливість, і бачили ті культурні якісь певні традиції, яких вони ніколи не бачили, вони отримували просто той ковток певного розвитку духовного свого, соціальної культури рівень піднімався. Тому що саме так чому ми культурні, чому ми соціальні? Тому що ми їздимо в різні країни і отримуємо певний досвід. І ми можемо отримати цей досвід і прийняти його до себе, правда? Тому не хочу говорити про політику, я аполітична, має бути на першому місці професійність у всьому. Тільки й повторюю, якщо наступають на мозоль гідності людини, ось тоді включається політика. Сегодня мы брали интервью, узнали поближе удивительного человека Мирославу Драгомилецкую. Очень позитивный, очень добрый, открытый человек. Честно скажу, с совершенно новой стороны открылись для нас. До этого мы знали вас из каких-то сводок. Мне лично было очень приятно с вами познакомиться. Вот, Мирослава, от вас последнее слово. Что дальше? Куда вы собираетесь двигаться? Вот какой план у вас? Дякую. Дякую, мені взаємно було приємно з вами спілкуватися. Куди рухатися? Перше, потрібно навіть те, що є, підсилювати якістю. А друге, Боже, так багато ідей ще існує. Я овен, і я так люблю якісь нові ідеї. Поки я ще мрію щось нове, в мене народжуються певні ідеї, я і елементарно можна їх, на мою думку, реалізувати, я їх буду реалізувати. Тому побачимо. We'll be see.